травень, трави, квіти, зелене листя молоде, краса. І де тут правда, діти, немає кращого ніде. Як травень в нашім ріднім краю, це буйство квітів у траві. І я всім серденьком приймаю картини радісні й живі, що вранці скупані росою, в них стільки ласки, щастя є. Я насолоджуюсь красою, все це рідне, все моє. Вже груші, яблуні розквітли, мов у білесенькій фаті. І стільки щастя, стільки світла, всі дні весняні золоті. Тож дивовижна нас природа, чудові пахощі які. І всюди радість, насолода та спів у пташечок цвітки. Це травень, травень, всюди цвіт буяє. Земля весняний бал справляє, та нот між квітами.